Доброго дня, шановні громадяни України, шановні представники засобів масової інформації. Сьогодні я хотів би виступити як голова Комітету з питань прав людини, деокупації, реінтеграції тимчасово окупованих територій Донецької та Луганських областей, Автономної Республіки Крим, міста Севастополь, національних меншин, міжнаціональних відносин. Отже, по-перше, я хотів би до вас звернутися як людина, яка кожні два тижні перебуває на території Донецької області і чітко розуміє, що відбувається у нас як на кордоні з Російською Федерацією, так і на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської області, всіх попросити заспокоїтись. У нас немає передумов якогось там великого загострення чи повномасштабного наступу з боку Російської Федерації. Це я вам кажу як людина, яка в тому числі має доступ до таємної інформації. Тому видихнули і не ведемось на провокації. Наступне, про що я хотів би сказати, у нас відбулася робоча поїздка з віце-прем'єр-міністром Іриною Андріївною Верещук, віце-прем'єр-міністр по реінтеграції. На територію Донецької області ми разом з нею зустрічалися як з підприємцями, так і з молоддю. Так ось, основна проблематика, яку я хотів би сьогодні підняти, щоб ви про неї знали, і в першу чергу ця інформація для людей, які мають контакти з людьми на тимчасово окупованих територіях. Будь ласка, передавайте молоді, що ми на даний час розробляємо нові програми, щоб молодь з тимчасово окупованих територій переїжджала до нас, до України, вступала в наші виші і перебиралась на нашу територію. Знову ж таки, для людей, які будуть критикувати такі програми, я хотів би сказати, що ми зустрічались з дітьми, які не просто переїхали, а вони виступають українською мовою, вони підкреслюють, що вони розуміють, що їх батьківщина Україна, і вони розуміють, наскільки велику увагу приділяє саме Україна молоді. Ми повинні робити передумови, щоб молодь виїжджала з тієї території, не проживала в умовах окупації і хотіла дійсно переїхати до нас. Насправді, якщо ми не будемо робити такі програми, то діти і молодь будуть переїжджати тільки до території Російської Федерації. Повірте, ми від цього точно не будемо вигравати. Так от, з ініціатив. Ми хочемо спростити можливість подачі документів до українських вишів, щоб, наприклад, була така можливість робити це онлайн. Так само ми хочемо спростити доступ до отримання українських паперів теж через процедуру онлайн. І на даний час створюється робоча група при Міністерстві освіти, яка, можливо, зможе напрацювати законопроект, який би дозволив підтверджувати ті наукові знання, які були отримані на тимчасово окупованих територіях. В першу чергу ми це робимо для медиків та для технічних професій. Знову ж таки, ми розуміємо, що в умовах, коли багато молоді хочуть приїхати до України, хочуть переїхати цілими сім'ями, ми повинні такі програми запустити. Тому хотів би проінформувати вас про це. Хотів би попросити, щоб ви доносили цю інформацію. Ви бачите, що нарешті у нас все, що стосується мінського формату і можливої реінтеграції, повернення тимчасово окупованих територій, зрушилось з місця. І сьогодні відбувається зустріч на рівні радників Нормандії. Я вважаю особисто, як голова профільного комітету, що це є правильним кроком. Подивимось, чи дозволить це вже розморозити нормандський процес і, можливо, в майбутньому зустріч чотирьох президентів вже дійсно якісь реальні кроки або повернення наших бранців Кремля. І, до речі, сьогодні буде голосувати законопроект 6104, який додатково буде захищати саме таких людей і членів їх сімей. І, можливо, почнеться процес глобального повернення тимчасово окупованих територій до нашої України. Принаймні, ми робимо все для цього. Дякую.